24 чорно-білі метрові світлини. На кожній портрет бійця – добровольця, чиї очі, здається, дивляться прямісінько в душу. Саме цікаві фотографії, наприклад, по Першій світовій війні і по Другій світовій війні, там, де не бігають, а там, де люди портрет, саме портрети, де ще можемо роздивитися одяг, зброю, обличчя от людей, їхні очі. От це є, несе от відбиток часу. На фотографіях внизу вислів про війну, це спогади, це думки хлопців, від їх враження і того, що вони бачать навколо себе. Ось саме оці вислови, вони як доповнення до фотографії, от вони дуже цінні. Автор проекту «Добровольці» Андрій Котлярчук, відомий в Україні та за її межами фотохудожник та мистецтвознавець. Пан Андрій зізнається, вже давно перестав цікавитись просто комерційним фото, а його арт-проект – це своєрідний пам'ятник героям за життя. Всі світлини автор зробив у листопаді-грудні під Маріуполем та на лінії фронту. Фотохудожник каже, в шаленому вирі подій на передовій хотів хоч на мить зупинити час, дати змогу розкритись героям, які добровільно поїхали на війну захищати Україну. Олексій Сердюк, Боргезе, позивний Боргезе, дуже скромна людина, навіть настільки скромна, бо такий герой Іловайську, поранення в Іловайську отримав. Це от командир батальйону. До слова, на відкриття фотовиставки приїхала сестра бійця, волонтерка з Кам'янця-Подільського. Дивлячись на ці очі, розумію, що Україна обов'язково переможе. І що приємно, що на тому фото, на одному з них, мій двоюрідний брат, комбат батальйону «Свята Марія», позивний Боргезе, Олексій Середюк. Я відчуваю велику гордість за нього і вважаю, що таких чоловіків, які в нас є в Україні, ніхто не переможе. Слава Україні! Фотохудожник запевнив, в планах видати книгу портретів українських героїв, бо ці світлини не можуть залишити нікого байдужим. Каждой фотографией автор передал очень сильную энергетику, то есть вообще сам человек передает энергетику, а на фотографии он просто это передал, запечатлил настолько хорошо, настолько сильно, что люди будто живые, будто вот они рядом, они смотрят на тебя. Серед гостей фотомузею було чимало волонтерів та захисників України. Серед них – доброволець із Хмельницького Назарій з позивним «Вірний». Історія саме цього хлопця рік тому сколихнула медіапростір. На передовій поблизу Донецького аеропорту боєць зустрів свого батька. Спочатку були з батьком разом на Майдані. Пізніше батько поїхав потайки від мами, але я знав воювати. Сказав мамі, що поїхав займатися волонтерською діяльністю в Київську область. Я знав, де знаходиться батько, і пізніше я вже прийшов туди. Ну і так стало, що ми з ним зустрілися вже на фронті. Я задоволений тим, що все-таки нас не забувають в той час, коли влада всяко намагається приховати те, що там відбуваються військові дії, начебто вже війни немає, що все-таки тут люди пам'ятають і згадують про нас хоча б отакими виставками. Щоправда, такі як Назарій і як власний герої світлин Андрія Котлярчука – добровольці, які за власним бажанням ціною свого життя боронять Україну на передовій, можуть лише сподіватись, що, можливо, колись вони отримують статус учасника бойових дій. Він мені навіть і не світить. Тому що в добровольчому українському корпусі, коли я був, це повністю добровольчий батальйон, тобто ми юридично, нас навіть не існувало нігде. Ну, так як ситуація відбувається зараз у нас в країні, то всі добровольчі батальйони от вже розформовані. Доводиться просто приходити маленькими групами, підрозділами, вписуватися в якісь бригади, полки, батальйони, потайки від влади воювати. Тому що, як сказав наш президент, що ми незаконно озброєне формування, яке потрібно посадити.